у ВДПУ імені Михайла Косібинського, Інституті педагогіки, психології і мистецтв є магістратура педагогіка вищої школи. Саме вона може, має стати вашим вибором. Чому? Аргумент перший. Лише за один рік ви отримаєте спеціальність викладач вищого навчального закладу. Це солідно, престижно і перспективно. Аргумент другий. Отриманий диплом надасть вам право викладати у вищих навчальних закладах ваші фахові дисципліни та дисципліни педагогічного спрямування. Аргумент номер 3. Якщо ви працюєте у коледжі, технікумі або вищому навчальному закладі, наш диплом стане вашим надійним захисником від можливого скорочення відповідно з нормами Закону України про вищу освіту 2014 року. Аргумент номер 4. В нашу магістратуру ви можете вступити після бакалаврату або спеціалітету з будь-якого інституту ВДПУ та з будь-якого вищого навчального закладу міста Вінниці. Аргумент номер 5. Від колективу викладачів кафедри педагогіки ви отримаєте радість спілкування на рівних, педагогічну підтримку та професійний педагогічний супровід. Аргумент номер 6. Професіоналізм починається з сучасних, змістовних, цікавих посібників. Саме такі посібники ми підготували для вас. Аргумент номер 7. Якщо ви працюєте, ви можете навчатися на дистанційній основі, поєднуючи роботу та навчання. Я виховую 3 дітей, навчаюсь і працюю. Завжди з боку викладацького складу відчуваю захист і підтримку. Поєдную роботу у школі з навчанням. Все успішно, повна гармонія. Жалкую, що рік пройшов так швидко. Хочеться ще. Я паралельно здобуваю 2 вищих освіти, але та освіта, яку я отримую тут, мене надихає, спонукає та окрилює. Я працюю вчителем біології та основ здоров'я в школі, професійно фотографую, але найбільше задоволення отримую від навчання у магістратурі. Аргумент номер 8. Ми дружня сім'я магістрів першого випуску 2015 року. Наша надійна зміна – ви! Пам'ятайте, що справжній українець обирає лише українське. А патріот вінничанин обирає вінницьке. А ми вам допоможемо. Якщо ви запитаєте, як нам тут, ми всі дружно відповімо. Це була реклама? Ні. Звернення до абітурієнтів? Ні. Це була аргументована дружня порада бакалаврам, спеціалістам, викладачам коледжів та вищих навчальних закладів зі стажами БЕС, які турбуються про своє майбутнє, але ще не мають ступеня магістра. Якщо ви приймете рішення сьогодні і нікому не дозволите себе збити з пантелику, то через рік отримаєте диплом магістра-викладач вищого навчального закладу. Бажаємо успіхів! І пам'ятайте, що запізнитись можна назавжди.